он. Какой-то там муж сказал, желтый карасик, это мы выловили в доме в нашем. Вот он. Цього карасика пані Антоніна вполювала на власній кухні кілька день тому, коли вони з чоловіком повернулися додому після потопу. Усі вихідні, каже, жили у знайомих, бо у власній хаті води було по коліна. Вот это был уровень воды. Соответственно, глина отвалилась, потому что вода. Вот была вода. Підлоги на кухні тепер нема. Замість неї великий шар багнюки. Вода у спальні навіть меблі підіймала. Вони плавали будинком, немов кораблі. Диван плавав туди-сюди. Ну, такі от діла. Будинок пані Антоніни і сам ледь утримався на хвилях повені. Сусіди навіть встигли сфотографувати лихо. Жінка каже, її та ще кілька родин, які мешкають у приватному секторі неподалік центру міста, топить регулярно. Якось була така висока вода, що пересувалися гумовими човнами. Люди грішать на комунальників та забиті стічні канави. Всі стоки, виходить, з міста, от це все сюди, заповняється от це наше озеро. І мгновенно от це піднімається к нам. Сусідка пані Антоніни Марина після потопу лишилася без городини. А то все там от далі, помідори, все пропало, синеньке, все. От. Ще неізвісно, та морковка виживе чи ні. Ну, практично до калитки була вода. Тут же, виходить, вище, а там ніже, ніже, ніже. Тобто там взагалі, якщо туди зайти, там, мабуть, було отак води. Ось це околиця вулиці Скельної, усього за кілька сот метрів від центрального проспекту. Рятувальники відкачують воду тут вже четверту добу. До кінця краю, кажуть, цьому не видно, бо досі її рівень залишається на позначці 1,5 метри. Рятувальники, що чергують біля мотопомп, за кілька день уже встигли і побут облаштувати. Привезли навіть свого електрочайника, бо тут, кажуть, вочевидь, надовго. Ми відкачуємо по 8 тисяч кубов в сутки і уменьшається десь сантиметрів на 30. Посчитати зараз невозможно, там непонятно, розміри дуже великі цього озера. Про забиті стічні колектори міська влада знає, бо навіть уже віднайшла 1 мільйон гривень на ремонт мережі, яку вкотре обіцяє полагодити. Та втрат людям ніхто не компенсує. Це стихійне бідствие, тобто це частний сектор, це не комунальне жилье, і средства місцевого бюджету виділяється не на комунальне майно, на сьогоднішній день законодательство запрещає. Тож відновлення будинків у руках самих господарів і пані Антоніні відкладати цього нікуди. Її хата вже взялася тріщинами і будь-якої миті може завалитися. 3 роки тому велика вода повністю знищила будинок її сусідів. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.